Біда може спіткати кожного. Когось вона ламає, когось загартовує і стає стимулом до нових звершень. Про дівчину, яку втрата найближчої людини не тільки не змусила опустити руки, але й стали поштовхом до дій. Щоб там, десь дуже далеко, нею пишалися. Сьогодні в проєкті «Наші». Моїй героїні 22. Вона тендітна та, як та дюймовочка, струнка. Домовляючись телефоном про зустріч, не очікувала, що побачу дуже по-діловому вдягнену тоненьку дівчинку, якій, можливо, більше пасувала форма школярки. Надто вже молодо вона виглядає. З самого дитинства я вирішувала всі проблеми самостійно. Тобто, от таких-то глобальних, більш мілких, тобто, починаючи там, з учоби, з яких-то там домашніх завдань, вот, заканчивая, наверное, решением пойти на танцы. То есть, вот. Когда я пошла на танцы, как бы, в принципе, я не спрашивала решение, можно мне или нельзя. То есть в то время я уже работала, чтобы оплачивать свои занятия по танцам, то есть элементарно там расклеивая объявления просто на подъездах. Своє дитинство Альона згадує із вдячністю та легким сумом. З раннього дитинства нею опікувалися більше бабуся та дідусь. Мама часто хворіла, тож самостійність виховувалася в дівчинці по мірі дорослішання та усвідомлення того, що скоро вона буде змушена піклуватися про стареньких. Моя сім'я так поставлена була, що вихованням особо ніхто не займався, то есть я була сама себе предоставлена, скажімо так. І, наверное, це зіграло велику роль, тому що опыт, який все-таки собрався в моїй житті, да, все-таки дав свій какой-то толчок. Вот. Я благодарна на самом деле этому, потому что если бы меня все время опекали, все время чего-то как бы говорили не делай это, не делай то, как бы этого бы не было. То есть я бы не была так уверена в себе и в своих силах. Альона росла бунтаркою, хоча була дуже здібною талановитою ученицею. Школа з її стандартним вихованням слухняних дітей, з яких потім виростають слухняні дорослі, цікавила мало. А от саморозвиток, психологія і танці – це те, куди тікала і диховалася від смутку і хвилювань за найближчу людину – маму. І потім вже прийшло час поступати, щоб вирішити, куди поступати. Я вирішила, що це буде психологія, дитяча психологія, тому що мені це було цікаво. Тому що з дітьми все время складно, і, як би, можливо, ще, опять же, з дитинства корні пустила те, що я була таким складним дитином, який не можна було спросити мене, як у тебе діла, я все время відповідала в штики, все нормально, далі мене не спрашивайте. Мені все время було цікаво, як знайти підход до таким дітям. Мама хворіла 6 років. Дівчинка, розуміючи, що нічим не може допомогти, намагалася відсторонитися від усвідомлення неминучої втрати, яка прийде набагато раніше, ніж мав пробити біологічний годинник найдорожчої у світі людини. Це був круговорот все время больниці, капельниці, таблетки і тому подобне, що у мами в определенний момент просто звернувся желудок. Тобто вона вже не їла, вона вже не пила. Просто вона була 28 кілограм просто веса, просто менше, ніж я. І коли ти просто приходиш домой, ну там ти на заняттях, ти приходиш домой, ти бачиш це все, сложно вообще что-то предпринимать и что-то вообще думать. Наверное. Ты понимаешь, что ты ничего не можешь помочь этому человеку. Хотя этот твой человек самый родной, как бы, и как так. 18, коли дівчинка особливо потребує мами, як порадниці, подруги і підтримки, її не стало. На той час Альона вже навчалася на другому курсі хореографічного факультету і працювала. Навчала танці малюків в колективі свого керівника. Потім знов біда. Бабушка заболела, вот, бабушка, на самом деле, у меня очень героический человек, потому что вот у нее случился то инсульт, потом она начала сходить заново, вот, она сломала бедро, она была вот в кровати, грубо говоря, 2 месяца, и она опять ходит, она опять делает зарядки, то есть свои 77 лет она старается стремиться, то есть у меня есть даже на кого брать вот пример, что человек в таком возрасте не сдается, да, как бы, как я могу сдаться в свои 22, ну, то есть, нет, это не мое. То був найважчий період. Хотілося вити, але поряд були бабуся і дідусь. Їм була потрібна підтримка. І вона не дозволила собі зігнутися під вагою біди. Мусила стати найдорослішою. Поринула в піклування про близьких та роботу. Саме тоді й з'явилася думка, що треба починати свою справу, відкривати свою студію танцю.
Перші кроки найважчі. А перший день виявився випробуванням, яке Альоні допоміг пережити її загартований у бідах характер. Орендована зала, яка на момент оренди хоч і потребувала ремонту, була цілком придатна для тренування. Виявилася, м'яко кажучи, розібрана на друзки. Попередні господарі позривали лінолеум та навіть пінопласт, який слугував шумоізоляцією. Я просто захожу і розумію, що там жесть. Що там не те, що займаються просто з дітьми, які взрослі, там просто навіть вот елементарно прийти попити чай, там вже дискомфортно. Тобто ти не можеш це говорити, це моє, і сидіти в цьому приміщенні. Тобто потрібно було щось робити, треба було якось діяти. А у мене буквально через день, це була субота, то з понеділка у мене вже заняття по розписанню, вже по-новому, в новій студії, якби з новим названням. Нужно було просто викручуватися, опять же, елементарно пост ВКонтакте «Дети», у нас класна новость. Ми займаємося в парку на вулиці, у нас буде крутий двіж. Самотужки робили ремонт в залі. Допомагали дві найближчі подружки. Вдячні батьки дітей стали неоціненною підтримкою всьому. Від розробки логотипу до корисних побутових порад. Очень хороша. Красива. Ласка. Вона дуже любить танці. Талантлива. Нормально. Нормально. Круто танцює. Альона? Класне. Добре. На сьогоднішній день в студії «Я Денс» навчається величезна кількість дітей віком від 3 років. Альона охоплює їх не тільки чарівним мистецтвом танцю, але й всебічним розвитком. Це й акторська майстерність, моделінг, ораторське мистецтво, вокал. Влітку зі своїми вихованцями тренер створила арт-табір за межами запиленого міста. Вони спілкувалися, відпочивали, купалися, співали, танцювали та бавилися, як і годиться дітям. Бо ж Альона так поважає в дітях дитяче. Бо надто рано прийшлося подорослішати самі. Альона, вона весела, добра, завжди на позитиві і добре об'ясняє зв'язки. Вона запалює своєю енергією, змушує горіти танцем. Окрім іншого, Альона – вимогливий керівник, справедлива і іноді сувора. Бо така й до себе. Коли у когось день народження, ми завжди поздравляємо, поємо, танцюємо. У нас бувають піжамні вечірки, Новий рік ми празднуємо тут. Раніше День Святого Ніколая празднуємо, День Влюблених празднуємо. Ми танцюємо, різні подарки іноді бувають. Молода ще студія вже неодноразово представляла себе в інших містах на різноманітних змаганнях. Івано-Франківськ, Київ, Дніпро, участь у виступах, показах мод, в проєкті «Голос України. Діти». Вихованці буквально охоплені всім, що може бути пов'язано зі сценою та мистецтвом. Діти наші їздять на соревнования, і перший раз я не їду вместе з ребенком, как бы старалась быть с ним вместе. Но, знаете, я ни капельки не переживаю, что тренер настолько, то есть ей можно доверять. Она ответственный человек. Она даже сколько бы деток с ней не ехали, там 15-20 человек, она за каждым, то есть чтобы покушал, чтобы тренировался, чтобы поддерживать, заставляет коллектив детей не сидеть, а поддерживать друг друга. Альона, яка рано втратила маму, розуміє, як ніхто інший, наскільки важливе спілкування та зв'язок між батьками та дітьми, як швидкоплинне дитинство, як важливо, щоб залишилось якомога більше спільних з мамою спогадів. Саме тому вона відкрила ще одну дуже потужну групу, важку артилерію, групу «Мамочки». По-перше, це фізична нагрузка, звісно, по-перше. Во-вторых, емоціональна все-таки зв'язь з дитином теж, що немаловажно. Ми на одній волні. Я теж не втрималася і поринула в магію танцю. На собі відчула і несамовиту енергетику, і вимогливість тренера. Я дуже мечтала навчитися ще з дитинства сучасним танцем, там хіп-хоп, там все таке, стріла фільми, мені подобалися. Ну, як би вже проходили роки, у мене вже 3 діток, то, ну, коли вже думаєш, 1, 2, 3 рождається, віддаєшся більше дітям, відправляєш їх, як би хочеш, щоб вони, наверное, отримали те, що не дополучила, може бути, я в своє час. Ну, подросла дочка і говорить, мам, ну, говорит, ты же хотела, ты же мечтала, иди. Ну, пришла, попробовала. Очень понравилось. Позитивная энергия, очень много. Правда. Танець – це поема. В ній кожен рух – слов. Під час танцю у нас виробляються ендорфіни, так звані гормони щастя. А це заряд бадьорості на цілий день. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 5.
Человек очень сильный, волевой, эмоциональный. И насколько интересно, мы, когда создавалась группа взрослая, мы думали, как вот она сможет, она раньше вела деток. То есть это были маленькие детки, там 3, 5, 6, 11, 14, а тут вот 25 плюс и там и 40, и 45, есть разный возраст. Вот как она справится? Вот мы переживаем, потому что она нагрузку дает. Мы же взрослые, мы же там уже неповоротливые, мы уже где-то там чего-то не умеем, не можем. Правда, пришли не выступать, пришли для поддержать детей. Много, вот дети нас очень просили, мы попробовали. И Аленка поддержала настолько, вот с ней удобно. Она умеет подстраиваться как и под детей, так и под взрослых. Важко переоцінити, що робить Альона для своїх вихованців та їх батьків. І та повага і любов, з якою вони ставляться до керівника, є логічним продовженням їх стосунків. Она ищет каждому подход, пытается, ну, как бы, все больше и больше нас развивать и как можно больше нам показать того, что она знает, передать свой опыт. Незважаючи на те, що її день напружений і починається спіклування про хворих дідуся та бабусю, вона завжди сміхнена, бо мусить бути сильною. Як сказала сама, я не можу дозволити собі плакати. Маю йти вперед, щоб щось змінити. Мой день начинается в 8 утра, начинаю готовить завтрак бабушке с дедушкой. Первым делом как бы их покормить, бабушке помочь умыться элементарно, расчесаться. Вот. После этого кушаю сама, обязательно читаю какие-то новенькие статьи там, и тому подобное. По детской психологии, возможно, какие-то танцевальные новинки. Танец – это душа, и каждый человек свою душу показывает по-разному. Вот, наверное, так. Найбільша сила людського духу не в уникненні невдач, а в вмінні кожного разу піднятися. Продовжити горіти життям, запалювати маленькі вогники в серцях дітей. Щастя сильних. Це телепроект «Наші». Я, Алла Муравик, зустрінемось на першому міському.